Слава Україні! Шановні друзі, по-перше, я хочу всіх вас подякувати за те, що знайшли час зустрінутись, поспілкуватись. І хочу сказати, і моя подяка міському голові, який не боїться, і це його відрізняє від багатьох інших міських голов, які завжди виправдовувались, чому Саакашвілі приїхав до їх міста. А насправді я хочу також подякувати тих черкащан, які були на кордоні. Хтось з них був затриманий, але насправді вони приїхали не тільки мене підтримати, за що я завжди буду вам дуже вдячний, а приїхали, щоб не було в країні несправедливості, щоб не було того, що зараз відбувається. Сьогодні я зранку слідкую, у нас є суд в Мастицькому, це Вільщина, яка пов'язана з так званим проривом кордону. Насправді все було дуже просто. Я громадянин України, я був громадянином України, я 13 років свого життя дорослого провів в Україні. Я був на першому Майдані, на другому Майдані, я навіть був на революції на граніті, це коли я ще був студентом. Коли я був студент, я перший раз був заарештований КДБ УРСР в 86-му році за підтримку українського націоналізму. Так що хоч я не козак по находженню, але у мене є спільні речі з вами. І тому, коли мене позбавили громадянства, коли я взяв громадянство, я взяв зобов'язаність по відношенню до українського народу. Коли мені надали громадянство, я гарно пам'ятаю, якраз я приїхав до Холодного Яру, я казав всім, що буду боротися до кінця, до перемоги, поки не буде справедливості, поки Україна не переможе. І коли мене позбавили громадянства, я відчув, і яку несправедливість на себе відчуває кожен пересічний українець, якщо зі мною вони можуть так собі поводити, так можна собі уявити, що відбувається з кожним громадянином щоденно, у якого нема захисту, у якого нема такої міжнародної підтримки, за якими не ходять камери міжнародні такі і українські телеканали. А сьогодні там є суд. Зранку був суд. А що було? Я приїхав, я перетинув польський кордон, віддав свій український паспорт, вони його проштампували, сказали, у вас все добре, ми визнаємо цей паспорт, все, ви проїхали кордон Євросоюзу. І ми заїхали в Україну. Ми вже перетинули український кордон, ми були за лінією кордону, і ми стояли і намагались їх переконати, перевірити наші документи. А вони говорять, ми не можемо нічого зробити, тому що тут у нас зараз вибухівка, тут у нас заміновані території, і вам потрібно почекати декілька годин, а може і декілька днів, а після того, як ми вирішимо, що ми можемо перевірити нам ваші документи, нам печать ще потрібна, мокра печать, як вони сказали, яку треба привезти з іншого міста, треба ще дочекатись цього, а зараз ми нічого не будемо робити. І так це тривало, поки люди не перевірили, як було записано в законі про державний кордон, і там написано, якщо є замінування території, всіх негайно евакуювати. І ми спочатку сказали прикордонникам, хлопці, нас треба евакуювати, тому що небезпеки всі люди. Вони кажуть, ні, їжджайте до Польщі. А Польща нас не приймає. Ми вже перетинули кордон, ми вже в Україні. Вони кажуть, нічого не будемо робити, і тоді люди вирішили самі. Самі прийшли і нас евакуювали. Сьогодні вирішується ця справа. І суддя там робить такий вид, що він такий об'єктивний. Але зранку вийшла на телеканали
запись його розмов. Він думав, що йому дзвонив, це є посіпака президента України Олександр Грановський, вирішали, яка якраз займається судами. Він був впевнений, що це Громовський йому дзвонить. А це виявився якийсь пранкер. Знаєте, пранкер – це люди, які там імітують голоса. Вони мене теж розводили. Вони мені не друзі. Але цього разу вони розвели цього суддю. Вони йому подзвонили, кажуть, ти знаєш, президент зацікавлений, щоб Саакашвілі депортувати в Грузію. Так він знає, так, звісно, я знаю. Ти знаєш, яке рішення треба винести? Ну, президент мене призначав. Так що я буду діяти, а він теж мій термін додав. Так що я буду діяти, як треба для вас всіх. І цей суддя вже злочинний, тому що те, що ми почули, це є кримінальний злочин. Сьогодні сидить там і вирішують це питання. Будь-якої країні туди би прийшла поліція, його б заарештувала і до в'язниці. А він так собі робить, якщо нічого не відбулося. І так куди не подивишся. Куди не подивишся, теж сама історія. Коли ми їхали, вони всі кажуть, Саакашвілі буде прориватися. А до цього вони кажуть, чому я повернувся? По-перше, я громадянин України, повертався до свого дому в Києві. Коли я вирішив повернутись, перше, що вони мені сказали, буде стрілянина на кордоні, тому що Києва прийшов до президента, вийшов і перед телекамерою сказав, тільки що я побачив президента України, ми поспілкувались, і ми всіх будемо розстрілювати. А я казав, я вона не боюсь. Я приїду, щоб не було. Добре. Після вони кажуть, якщо ти приїдеш, ми домовились з грузинським олігархом, а він є головний приватний акціонер російського «Газпрому», ми тебе заарештуємо на кордоні і будемо видавати в Грузії по справам, які не визнає будь-яка країна в світі, навіть і Росія. А Україна, звичайно, ніколи не визнавала. Ми будемо тебе туди видавати. Я кажу, добре, давайте, давайте. Я готовий. Я приїхав, і вони зробили те, що зробили. Але про що я, чому я так розповідаю про себе? Тому що я зрозумів на своєму власному прикладі, як незахищена кожна людина в Україні. Цю справу вони слухають вже другий тиждень. Якщо це був будь-який з вас, вони б вас заштрафували за 5 хвилин і не було, і посадили би ще. І ніхто би нічого не зробив. І всі це знають. Якщо це був би пересічний фермер, наприклад, у нього він весь рік працює, у нього урожай, а там приходять бандити і забирають останнє. А ще його підпис підроблену, йому показують, як мені показали. Мені показали, от твоя підпись, от твій підпис. Я кажу, це на мій підпис. А так, може і не твої. Але що робити? А ви уявляєте собі, я був в Кропивницькому, де у фермерів забирали. Я знаю, що на Черкащині те ж саме робиться. Те ж саме в Дніпропетровську. І реально у людей забирають останнє. І коли мені говорять, зараз треба нам приватизувати землю. Так я собі, я запитую, в цих умовах, коли ніхто не захищений, в умовах, коли головні латифундисти, це Порошенко, Касюк, там ще 2-3 інших, що залишиться для людей? Якщо зараз робити таку реформу, як вони нам пропонують, то у нас буде залишиться лумпенпролетаріат, у якого не залишиться земля, і 5 латифундистів, які все будуть прихватувати для себе. Тому я за ринок, але не за такий ринок. Я не вірю в варіжний ринок. Але мені здається насправді, що кінець барик дуже близький. Знаєте чому? Позавчора був в Дніпрі, вчора був в Запорожжі. А ви пам'ятаєте, що під час Януковича туди їхати навіть було неможливо і небезпечно, тому що регіонали все контролювали,
там були ріги, там були бандити, і зараз є. Але вони бояться. Там було дуже багато людей, ну здесь багато людей тут у вас, але там, але мене здивувало, що там було багато людей. І люди дуже підтримали, не тільки підтримали. Після я сів в автобус, поїхав, познайомився з пересічними громадянами. Хтось мене запросив додому, там була родина пенсіонерів. Вони кажуть, дуже гарні люди, ну на чай запросили, кажуть, пенсія у жінки 1600 гривень. У нього він відставний військовий, 2100 гривень. А тільки що вони платили за, тільки за світло, а 1000 гривень. Їм реально нема чого їсти. А їм кажуть, зараз за газ треба платити, було 1000 гривень, а Вовк вирішив, що має бути 6900 гривень. Так? Я не знаю, чому не 20 тисяч, чому не 30 тисяч. Але кажуть, ви не хвилюйтесь. Ми вам нададімо субсидії. Я вибачаюсь. А що таке субсидія? Субсидія – це залежність людей. І перед вибором вони вам скажуть, якщо ви хочете зберегти субсидії, голосуйте за нас. Якщо ви, якщо, і до речі, це найкоротший шлях для того, щоб крадати гроші, субсидії. Тому що дуже багато людей, яких хтось мер, хтось поїхав до Польщі чи до Італії, а субсидії, вони вираховуються на всіх цих людей. І вони штучно це роблять, щоб люди від них залишились, залежали. Це перше. Друге. Коли вони кажуть, у нас ця пенсіонерка сказала дуже гарно для мене. Вона сказала, як я хочу, щоб об'єднались Народний фронт і БПП. А ще було б я дуже задоволений, якщо б Ляшко теж задолучився. Я кажу, чому? Тому що вона відповідає, всі пенсіонери будемо гарно знати, проти кого голосувати. Люди стали дуже розумні. Це вже не та Україна, яка була. Реально є досвід. Мене це вбиває. Знаєте, 1 грудня 91-го року, тут є більшість людей, які пам'ятають, я голосував, як більшість людей, які тоді жили в Україні, за незалежність. Був референдум. В Україні тоді було населення 52 мільйони 700 тисяч людей. В Польщі тоді було 33 мільйони. Я зараз 2 місяці був змушений залишатись в Польщі. Знаєте, мені дуже допомог Порошенко, тому що я спочатку познайомився з Польщею, я там схуднув трошки, тому що від стресу. І, але що важливо? В Польщі зараз 38 мільйонів населення. А в Україні реально 36, може і 35. І в цьому році Польща видає ще 1 300 000 додаткових віз для українців робочих. Це визначає, що 1 300 000 людей, більшість з них молодь, буде ще раз залишати Україну. Тобто в Польщі вже більше ніж 3 мільйони українців, буде 4 мільйони. 4 мільйони людей, втрачених для країни. І що відбувається? Звідки гроші зараз в країні? Є 3 головних джерела. Перше, це земля і ресурси. І бариги зацікавлені, щоб людей залишилось менше. Чому? Якщо у нас буде менше, більш землі ресурсів буде для них. Другий ресурс – це гроші, які надсилають українці, які зараз мешкають чи в Польщі, чи в Канаді. Те ж саме. Вони надсилають гроші, гроші витрачаються тут, платяться податки, і це бюджет, з якого можна красти гроші. І третє джерело. Третє джерело – це Міжнародний валютний фонд і кредити. Позавчора Порошенко казав, українці, вітаю вас, ми отримали ще 3 мільярди кредитів. Я не знаю, вони отримали ще 3 мільярди, так. А ми отримали ще 3 мільярди, щоб нам ми платили наступні роки. І коли я був президентом Грузії, відсотки загального боргу ВВП в Грузії зменшилось з 54% до 27%. Зараз в Україні це 120%
валового продукту України. Додаткових 3 мільярдів – це додаткове на завантаження, навантаження українській економіці. А куди ці гроші підуть? Це все, все дуже просто. Ви знаєте, що забрали гроші Януковича. І ми там всім сказали, все, ми конфіскували гроші Януковича. А хто їх отримав? Косюк. 90% пішло на Косюка. Що визначає Косюк? Це дуже просто. Косюк – це відкат в адміністрацію президента, як кажуть, 50-50. Да, 50 туди, 50 курам, тобто Косюку. І так, куди не подивишся. І це неправильно. Тому що ми пропонуємо? Це дуже просто. По-перше, 17 жовтня в Києві збираються, і це ініціатива громадських організацій, люди з конкретними вимогами. Перша вимога – зробити, створити антикорупційні суди. Чому? Тому що те, що я побачив сьогодні в українському суді, це ганьба. І це такий жах, який, з яким треба закінчувати негайно. Що робити? У Національному антикорупційному бюро зараз порушені справи проти майже половини Верховної Ради, проти майже 100% оточення президента України, але ці справи блокуються в судах України. Ми все це знаємо. Якщо будуть антикорупційні суди, де будуть люди відбиратись разом з американцями, канадцями чи нормальними людьми, знайти 50 нормальних суддів, 50 порядних людей в Україні можливо. Якщо їм надати заробітну плату, якщо там гарно їх підбирати. І буде можливість, щоб почались посадки. А без посадок нічого не буде. Це перше. Друга вимога. Відміна недоторканості депутатів не в 2020 році, як вони обіцяють. Обіцяно 3 роки чекають. Ні. Це так Порошенко сказав. Ні. Зараз, негайно. І закон про імпічмент президента України буде не цього, будь-якого президента. І третя вимога. Відкрити виборчі списки, щоб ліквідувати вплив олігархів на українську політику. Щоб не було цих мажоритарних округів, як вони зараз це роблять. Що, щоб, як ми не голосували, вони будуть купляти ці округи, і у них буде більшість. Це 3 головних вимог. Окрім цих речей, нам треба ще додатково якісь вимоги зробити. Тому ми там будемо збиратись. І є конкретні вимоги. До речі, я сюди приїхав на машині з грузинськими номерами. Чому? Тому що в Грузії машина коштує десь половину того, що коштує в Україні. Чому? Тому що абсолютно ідіотські податки в Україні. А чому що Україна виробляє машини? Не виробляє вже. Збирали якісь китайські машини, хлап. Насправді, але тільки вони мають мати гарні машини, а у всіх вас їздити на Запорожцях. Чи на, я не знаю, на Ладах. Так, на Таврі. І це неправильно. Тому що і є дуже багато інших речей. До речі, ну, наприклад, всі головні питання мають вирішуватись референдумом. Зараз вони кажуть, ми маємо голосувати за пенсійну реформу в Раді. А що, ви не хочете запитати спочатку українців, яка має бути пенсійна реформа? Це ж стосується кожного українця, починаючи зі студента і закінчуючи кожним пенсіонером. Так? І а що, українці дурніші, ніж швейцарці, дурніші, ніж голландці, які вирішують всі ці питання референдумом? Як мінімум, вони набагато розумніші, ніж будь-яка влада в Україні. Хай народ вирішує, а не Гройсман. Знаєте, скільки людей... Я тут був в Варшаві, я побачив, я викликав таксі, там керує таксі доктор наук, біолог з Києва, чи з іншого міста, і він каже, ну там у нього 3 вищі освіти, доктор наук. Він каже, ну що я можу, там у мене була там лабораторія, але там неможливо на цьому жити, я поїхав і відчуваю себе як мінімум людини, тому що я заробляю на життя. У нас є прем'єр-міністр, який не закінчував школу. Ну це так. Коли йому було 16, тато його вивів і призначив директором свого ринку. Все добре.
Але немає ні шкільної освіти, немає і вищої освіти. Я там якийсь там диплом купляв пізніше, ну це все знаємо, цю історію. А що в Україні? В Україні немає освічених людей? А що в Україні не залишились люди, які можуть керувати конкретними галузями? Керівництво чи... Дуже занадто багато таких людей. Але що зараз у нас виходить? Якщо молода людина закінчує університет, якщо він не айтішник, якщо у нього нема ну, такої мажорної родини, куди він піде? І вона, куди піде? Та нікуди. Нема жодної роботи сьогодні, як, на яку можна жити. Я вчора, позавчора бачив в Дніпрі, одна із друга родини, яка мене запросила, вона була товаровед зі стажем 30 років, дуже активна жінка, зі стажем, з досвідом, з освітою. Вона каже, ще вже 2 роки не може знайти роботу. І вона каже, половина міста без роботи. Ну це нормальна ситуація. А вона вже не в тому віці, коли можна виїжджати. Ну все, вона там 50 років, все. Для неї життя закінчилось, якась, якщо ситуація не зміниться, так? Тому мені здається, що нам треба відібрати, знайти 300 нормальних людей по всій Україні. Це небагато. Це десь 10, 11, 12 людей на кожну область. І підписати з ними угоду, що вони ніколи не стануть професійними політиками. Нам досить цих професійних політиків. Хай вони йдуть з конкретними вимогами 10 чи 15 головних законів по енергетиці, проти олігархів, по землі, по освіті, по охороні здоров'я. І хай вони приймають ці за перших 5 сесійних тижнів і ще затримаються трошки там, щоб гарантувати, що ці закони будуть виконуватися. Але після першої же каденції вони підуть додому, чи до бізнесу, чи до, будуть викладати десь, чи просто підуть до української історії. Хай у нас буде 300 спартанців, які змінять країну, і будуть цим пишатись, і більше ніколи не залишиться в Україні, тому що так вирішив український народ. І це буде справедливо чи ні? Мені здається, що нам всі набридли професійні політики. І мої колеги політики ображаються на мене. Але я говорю це як людина, якому не потрібна будь-яка посада в Україні. Знаєте, дуже часто запитують, а що Саакашвілі сюди припльовся, що ви хочете? Та я дуже пишаюсь своїми досягненнями в Грузії. Я закінчив 2 президентських каденції. Я мог би залишитись. Тому що у мене була вся повнота влади, але я казав, я обіцяв, що піду після 2 каденцій, я піду після 2 каденцій. Я не буду триматися за владу. І більш того, люди втомлюються від будь-якої влади. Я казав, я зараз піду до Америки викладати в університеті. Я від вас втомився, я їм відкрито сказав грузинам, і ви від мене втомились. Тому що люди, ну це нормальна реакція людей. Зараз дуже багато, до речі, мене кличуть, щоб я повернувся, але ні. Я взяв зобов'язаність до народу України. Порошенко двічі пропонував мені стати прем'єр-міністром, 4 рази. Я казав, а з яким міністром? Він каже, от цим міністром. Так я кажу, це ж бариги. А що у нас будуть нові парламентські вибори? Ні, він каже, ні, треба працювати з цим парламентом. З ким? З Гончаренка буду працювати? З Хамутинника буду працювати? Чи з Каноненка буду працювати? Ні. Ну так. Тому що ми хотіли використовувати мене для піару. Я казав, я занадто досвідчена людина для того, щоб і у мене вже був досвід в Одесі. Тому що я туди поїхав, тому що туди була дуже небезпечна в Одесі. Тобто туди Росія реально там створила умови, коли у нас була загроза втратити Одесу, весь регіон. І треба було комусь їхати, і всі відмовлялись. Я ж пам'ятаю це дуже добре. Я казав, добре, я поїду. І ми там побудували дорогу, ми там щось там поміняли, але цього було недостатньо. Тому що коли треба було вирішити, на чиїй стороні? Парик місцевих,
чи реформ, він сказав, ні, мені потрібні гроші з митниці кожного місяця, як завжди було. Мені потрібні гроші з 6-го кілометру, як завжди було. Мені потрібні гроші з Труханова, як має бути. А ти що зараз хочеш, все це зруйнувати? Я кажу, я не буду частиною цього процесу. І так ми з ним посварились. Це не був особистий конфлікт. У мене немає особистих якихось там речей до будь-якого. Але для мене було дуже важливо, щоб я залишався ну, з народом, а не з баригами. І мені здається, що вони слабкі, як ніколи. Чому я так думаю? Та все дуже просто. Коли ми були на кордоні, вони надали всі злочинні накази цим прикордонникам. Але окрім дуже жирного генерала, який займається там контрабансом, всі знають, у якого велика хатинка, який їздить на дуже гарній машині, і який взагалі виглядає як злодій, всі інші хлопці, які там стояли, були на нашій стороні. І коли я назвав генерала жирну наволочу, вони всі погодилися зі мною. І коли люди прийшли нас звільняти, я там стояв, я бачив, дивився, жоден з прикордонників нічого не зробив, щоб їм заважати. Там не було ніяких зітхнень. Я там стояв і на камерах це дуже гарно видно. Тому що ми з ним попрацювали, ми їм розповіли, чому ми там, чому я хочу повернутися до України. І вони, коли вони кажуть, це був прорив, взагалі прорив може бути тільки в ту сторону. Всі залишають Україну. Зараз ті, хто повертаються, їх дуже мало, нас дуже мало. Але я мрію про момент, коли українці будуть повертатись масово. Знаєте, я 9 років був президентом, але коли я почав, ми були трішки бідніші, ніж Україна. І тому, але коли повернулась надія, коли з'явились перші робочі місця, коли корупція була знищена, люди повірили, що є майбутнє во власній країні. Чому люди зараз залишають Україну? Після Майдану вже багато людей вже повернулось. Багато людей вже сподівалося, що щось зміниться. Але де вони всі? Вони всі залишили посади, вони, більшість з них поїхала в Канаду, в Америку, Сполучені Штати, всі інші місця. Тому що вони втратили надію. У нас є ще один шанс це повернути. І зараз бариги дуже слабкі. Якщо вони так мене бояться, у мене немає ні зброї. Вчора подарували булаву там в Запорожжі, але цього недостатньо. У мене немає олігархів, у мене немає телеканалів, у мене немає грошей. Чому вони так мене бояться? Тому що вони не мене бояться. Вони бояться вас. Вони бояться тих людей, які були на кордоні. Вони бояться тих людей, які обурені. Вони бояться патріотів України, які люблять цю країну, не хочуть її залишати. Вони бояться людей з досвідом, пенсіонерів, які знають, де є правда і де є брехня. Вони бояться молодь України, яка ніколи не буде грати по їх правилам гри. Вони реально бояться. І вони ніколи не були слабші, ніж зараз. Якщо ми зараз їх не доб'ємо, то вони, у них цей страх прийде, і вони нас доб'ють. І доб'ють країну. І доб'ють країну. Тобто не треба давати їм шанс зараз. Треба, це дуже, для мене дуже важливо. Ми були в Польщі. Я якраз спілкувався з українцями в Польщі. Вони кажуть, ще, якщо будуть зміни, ну, наступні 2-3 роки, ми ще повернемося. Але якщо їх не буде, у нас тут родина, у нас тут речі, у нас тут майно, у нас тут кредити, у нас тут робота, і ми любимо Україну, але куди? Не буде шляху повернення, так? Так що це реально вирішується наступні тижні, місяці, навіть максимум наступний рік. Якщо вони приймуть ці наші вимоги 17 жовтня, хай залишаються ще 2 роки. Якщо вони їх не приймуть, треба зорганізувати дострокові вибори,
І зараз нас вікають, буде новий Майдан. Та, а навіщо новий Майдан? А навіщо якесь там зітхнення чи там провокування людей? Вони слабкі. Хто буде їх захищати? Що Нацгвардія буде їх захищати? Що поліція буде їх захищати? Хто буде захищати Барик, окрім дуже маленької групи корумпованих посадових особ? Вони же на чому тримаються? Вони тримаються на нашій пасивності, вони тримаються на тому, що, розводять всіх нас, вони грають з нами на пірстки, і вони сподіваються, що ми втомились, і ми нічого не будемо робити. Нам не треба на них нападати. Нам треба просто показати, що нас багато, що нас не подолати. Ви пам'ятаєте лозунг з Майдану? Я тут бачу людей з першого Майдану також. І ви були, і я був, всі ми були. І вони будуть намагатись, і коли вони з нас їх побачать, вони будуть змушені прийняти наші умови. І якщо вони їх приймуть, якщо будуть нових 300 депутатів, якщо буде закон про імпічмент, якщо буде закон про зміну, про відкликання депутатів, якщо буде закон про скасування недоторканності, якщо будуть ці інші закони, які будуть працювати на народ, я б хотів побачити будь-якого діючого чи наступного президента, який буде робити виклик проти народу. Не буде. Будуть всі механізми, щоб їх поставити на місце. І тому я хочу, що я, чому я переконався останній раз, впродовж всіх цих місяців, коли я був змушений опинитись за кордоном. Знаєте, як ви працюєте на підприємстві, поїхали в відпустку, повертаєтеся, а вони вам кажуть, а ти у нас більше не працюєш. А ти говориш, ну, як мінімум, дайте мені трудову книжку. А охороні дали наказ не допускати на територію. Так вийшло зі мною. Але що я головне побачив? Що всі не захищені. І головне, що треба зараз робити, як людина, у якого була влада. Я знаю, що влада робить з людьми. Треба поставити їх на місце. Якщо ми їх поставимо на місці, які вони зрозуміють, що вони не для того, щоб збагатити, щоб крадати гроші, а вони просто ваші слуги. Знаєте? І останнє питання, що я хочу підняти. Ви всі знаєте, що? Ну, в стране, країні, ну, у нас триває війна. Я був в Дніпрі, дуже багато людей ще в Кащині загинуло, але в Дніпрі більш всього загинуло з того міста. І ми всі розуміємо, що війна – це дуже небезпечна, і це велике горе для кожної родини, ну для тих родин, які втратили людей, ну це катастрофа. Але війна – це для нас, а для них це не війна. Коли банк президента заробив прибуток, в минулому році 304% офіційно. Це не якась там спекуляція. Офіційно 304%, коли багато банків, які були, вони впали. Коли Ахметов офіційно заробив собі 2,6 мільярда доларів додатково в минулому році, коли мільйонів людей Донбаса втратили все, а він заробив гроші. Коли Медведчук, а ми всі, дуже багато людей перейшли на газ, автогаз. А це бізнес Медведчука. А хто такий Медведчук? Це посіпака, кум Путіна в Україні. І що, хтось, і додатково хто він? Головний бізнес-партнер Порошенко. У них два спільних бізнеси. Це автогаз і це продуктовий Рошен це не його. Це провод нефтяних продуктів. А у них два нафтопровод продуктів нафтових. Це два спільних бізнеси. І коли ми кажуть, люди загинають,
А у тебе фабрика в Липецьке, у тебе бизнес спільний з Медведчуком, у тебе Ахметов тут сидить, який все вирішує, і у якого на каналі твоя дружина при всій повазі працює там, гімнастику веде. Мені здається, що. І коли вони, кожного разу, коли ми кажемо, що нам щось не сподобається, подобається, що вони відповідають? У нас війна, не розхитуйте країну, якщо ви проти нас, ви за Путіна. І знаєте, чому вони мене бояться? Мене можна звинувачувати, що я космонавт, що я там іноземець, що я там впав з Марса. Але ніхто, ніхто в світі не може звинувачувати мене, що я друг Путіна. Ну тому що це ніхто не повірить. І тому я для них проблема. І коли нам, і, але що виявилось? Якщо нам кажуть, що влада має залишатись, поки триває війна, це визначає, що у влади є зацікавлення, що війна продовжала. Ну це так, логічно. І у них співпадають інтереси з Путіним. Путін зацікавлений, що війна продовжалась, і вони зацікавлені, що війна продовжалась. Путін зацікавлений, щоб Медведчук тут був сильний, Порошенко зацікавлений, щоб Медведчук був сильний. Путін хоче, щоб мене не було в Україні. Подивитись на російський канал, у якого є дома, сателіти. Вони зараз з глузду з'їхали. Коли я повернувся в Україну, у них така істерика почалась. І перша людина, яка привітала рішення Порошенко про позбавлення громадянства, хто був? Медведєв. Дмитро Медведєв. Димон. Димон. І, тобто, і в моєму питанні їх інтереси повністю співпали. Дуже багато спільних інтересів. Занадто багато. І це що визначає? Я не кажу, що Порошенко проросійський чи щось. Ні. Просто у олігархів дуже багато спільних ряз характеру і дуже багато спільних інтересів. Там, де є олігархат, там, де є бабло, там нема місця для патріотизму і країни. І головне, там нема місця для пересічного громадянина. Тому що, знаєте, ми часто казали, ви багаті, йому більш не потрібно. Це ви так думаєте. Тому що, якщо ви, кожна людина, я, ви думаємо, якщо б у нас був мільйон доларів, ми б купили квартиру, дім, машину гарну, допомогли родині, ще там армії би допомогли, і ще би залишилось багато, так? А вони як думають? У нього там мільярд, а у сусіда по конче заспі 2 мільярда. У нього яхта за 100 мільйонів, а у сусіда за 150. У нього літак вже 5 років, а сусід тільки що купив новий літак, а все рито там за 80 мільярдів доларів. І він не може спокійно спати, поки у нього не буде така ж яхта, такий ж літак, такий ж палац десь в Монако. І поки його там діти не будуть в кращих умовах, ніж діти там якогось там Абрамовича, чи там Ахметова, чи там Медведчука. От така у нього психологія. І це дуже, і це зрозуміло. У президента Порошенка 99 підприємств особистих. 99. А де він взяв? Так. Це інша справа, де він взяв. Але тут є люди, у яких є бізнес. У когось є МАФ, у когось є там, я не знаю, там маленьке там щось на ринку. У когось є, є там зареєстровано, але не працює. Але якщо ви не працює, ви знаєте зі своєю досвіду, що не спиш ночі, думаєш, як протриматись, як думаєш про твоє одне єдине підприємство. А якщо у вас було б 99, у вас залишався б час думати про країну? У вас би залишався час думати про якусь там Оксану, чи Марічку, чи Івана, чи там будь-якого вашого співгромадянина? Ні. Ти би думав, як захиститись від ворогів політичних, як захистити своє майно, як завжди залишатися при владі, тому що це дуже комфортно. Тому це ненормальна ситуація. І моя порада
коли будете обирати, я не агітую ніяку за яку партію тут. Ви знаєте, тут різні прапори, але обирайте нових людей і не обирайте багатих. Я вас реально рекомендую. Багаті люди, вони не будуть про вас хвилюватись. Вони не будуть про вас думати. Вони завжди будуть думати, щоб вони були багатші. І вони зацікавлені, щоб люди були бідніші. Тому що якщо електорат бідніше, його дуже ж легко маніпулювати цим електоратом. Тому мені здається, що ми маємо протриматись, ми маємо дійти до 18 жовтня, ми маємо наші вимоги туди довести до Києва, і ми маємо отримати відповідь, яка буде для нас, яка нас задовольнить. Це для, і для цього я повернувся до України. Це дуже просто. У мене немає інших цілей. Якщо переможе правда, якщо буде нова Україна, яка буде над державою Європи, я буду такий задоволений, що я став частиною цієї великої історії, що для мене і моїх там, дітей це буде достатньо на багато поколінь. Щоб ви розуміли. Давайте те ж саме робити разом. Друзі, зараз ще допадуть наш Сергій Лещенко і Юрій Дерев'янко, вони де? А поки я готовий відповідати на будь-яке запитання, вже є такі, а після до вас. За кожну нову образовану партію мафія агентуру. Як ви будете захищатися від агентури? Все дуже просто. Ви будете захищатися. Давайте серед вас знайдіть цих людей. Не треба одних і тих же все время дергатися. Одні і ті ж. 25 лет имеют претензию, что они незаменимы. Они всегда были и будут. Пусть, знаете, по старую советскую песню, пусть всегда будет солнце. Вот они всегда есть. Поэтому пусть на этот раз, первый раз, их больше не будет. А? Никого. Давайте новых людей среди вас. И все очень просто. Как только будут новые люди, будет как минимум, как минимум, не успеют скурвиться первые 2-3 года. А надо подписать с ним договор, что потом они уходят. А вот те, которые 25 лет, какие бы справки они вам не предъявили о своей невинности, мы знаем уж, кто они такие. При всей уважении. Да. Они приватизировали власть, кто-то приватизировал. Поэтому кто-то из них должен пойти в тюрьму, а большинство просто должно пойти домой. Олигархам надо собрать в одной комнате и сказать, где ваши инвестиционные обязательства? Где? Вы же когда брали это майно, вы же обязывались платить в бюджет, столько тысяч людей, чтобы работало, столько дорог построить, столько новых предприятий, рабочих мест создать. Где это? Нема. Да нигде, нема. У них все это в Швейцарии. Поэтому никто не выходит из этой комнаты свободный, пока не возвращаете деньги. Вернете деньги, идите на все четыре стороны. Какое запитание вообще? Там было. Ваші союзники. Добрий день. Так, добрий день. Дмитро Кухарчук, так. Голова обласного осередку політичної партії «Національний корпус», за сумісництвом «Тітушка Зазову». Запитання до вас наступне. Мені, чесно кажучи, дуже імпонують дві речі. Імпонує ваша команда у Черкасах. Ми дуже багато спільного пройшли з черкаським автомайданом. І дуже імпонує ваша риторика з приводу бариг і з приводу, як цих бариг потрібно наказувати. Але є дуже старе українське прислів'я: скажи мені, хто твій друг, і я скажу, хто ти. От ви собі обрали союзником одного баригу Валентина Наливайченка. Це саме та людина, яка під час початку війни залила Крим. Це саме та людина, яка винна в тому, що ми втратили Крим. На місці його представляє деякий пан Котляр. Ця людина очолювала на той час Службу безпеки України і сиділа на всіх потоках. Скажіть, будь ласка, яким чином ви збираєтесь з такими людьми виганяти бариг і наказувати цих бариг? Дякую. Дякую. Я так вам буду відповідати. По-перше, я дуже поважаю хлопців наших, ну, це наші, тому що загальноукраїнські і дуже багато дуже сміливих, героїчних хлопців в самому Азові. Чому? Тому що, чому я знаю? Тому що там також багато
грузин, яких я закликав приїхати до України, і деякі з них загинули за Україну. Але я знаю, як багато ви зробили за те, що Україна зараз стоїть. І за це велика вам подяка. Я так кажу, коли я кажу про нових політиків, я кажу реально те, що кажу про нових політиків. Тому якраз відповідь на ваше запитання. Я дуже дячний Валентину, те, що він був на кордоні. Дуже дячний. Більш того, тому що у нього був досвід, він з цими генералами розмовляв як авторитет. Він знав, на що тиснути, як їх там, як вплив на них зробити, щоб вони виглядали. Ну, реально вони себе поводили як блазні там. Реально, вони, це було соромно на них дивитись. І це Валентин дуже гарно висвітлив. Я теж вчора побачив, що його після того, як він був з нами на кордоні, викликали на допит в СБУ, що тільки вчора згадали, що на нього є справа. Чомусь до того ніхто про це не говорив. Так що це теж показує, яке ставлення до влади. Поки ти мовчиш, ніхто тебе не трогає. Якщо ти щось буде робити, завжди компромат є на всіх, так? Але мені здається, що якраз нові люди, як ви, як інші молоді люди, також люди з досвідом, у яких нема досвіду щось крадати чи щось зруйнувати і зіпсувати життя інших людей, вони мають прийти до політики. Тому що ми що робимо? Ми завжди говоримо про одні ті ж прізвища, так? Мене запитують, чому Юля була на кордоні? Вона була, я дуже є дячний, тому що вона була, тому що її знає світ. Але ми в різних партіях. Ваш міський голова цієї партії, дуже гарна людина, це різні партії. Але мені здається, коли буде вирішальний час, всі нормальні люди з різних партій мають об'єднатися, і це має бути абсолютно більшість нові люди, нові обличчя, і це буде новий шанс для країни. Треба надати Україні новий шанс і всім нам. Чому я кажу? Мені кажуть, Михайло, ким ти себе бачиш? Я кажу, я тренер, я консультант, я можу там пораду якусь надати, я хочу бути граючим тренером, хотів би забивати голи, але будуть інші зірки, інші футболісти, нові люди, нові кадри, вони будуть на передньому плані. І треба їм надати шанс, треба міняти, треба зміняти весь состав. Состав треба міняти. А ми з сками запасних, з сками тренерів, будемо їх учити, будемо їм наставляти. Но давайте випускати нових людей вперед. І це дуже важливо. І ці нові люди є везде. І я всім говорю нашим колегам, давайте менше собственних амбіцій і більше головний наголос на нових людей. Я так це бачу. Які ваші запитання? Будь ласка. А де на нього це? Я у вас. Пане Михайле, ви дуже яскраво розкрили процес дерибана, який відбувається в Україні, і торкнулося питання зверху. Я хочу сказати, він відбувається і внизу. Конституція України дає право місцевого самоврядування, цілий розділ, 11-й. І питання територіальних громад сьогодні дуже яскраво стоїть. Це питання власності. І хочу я, до речі, вам подарувати мою книгу, яка вийшла при кінці року, називається «Відіння реформації України». Я думаю, воно буде цікаво, я хотів би знати вашу думку. Так от, ви нічого не сказали про територіальні громади, про місцеве самоврядування. Люди повинні сьогодні брати знизу владу. Це дається Конституції. П'ята стаття каже, що джерелом влади є народ. Ми довго чекаємо і будемо міняти там. І ваше бачення до того, якими повинні бути територіальні громади, яка повинна бути власність, а вона визначена Конституцією, законами, всіми, бюджетним кодексом, податковим кодексом, цивільним кодексом, земельним кодексом, скрізь проходить власність територіальна громада. Україна ратифікувала Європейську хартію місцевого самоврядування ще в 1997 році. Ваше ставлення до цього процесу, ваше бачення, як він повинен відбуватися. Дякую. Знаєте, Україна унікальна країна, чому? І це відрізняє Україну від Грузії, від Молдови, від Росії. Україна мала Магдебурзьке право, яку Росія ніколи не мала. Це самоврядування міст. Це перше.
Україна мала, і це стосується Черкас в першу чергу, казацьке самоврядування. Що, ну, десь такі елементи були десь на півдні Росії, але це теж Україна насправді. Так що реально України є якраз сторінці історії, які абсолютно унікальні, відрізняють Україну від будь-якої пострадянської країни. І цим треба користуватись. Так, в Україні ніколи не було самодержців чи таких там автократів, які б там диктатуру мали. І це завжди була помилка всіх урядів України. Вони що робили? Це помилку зробив Кучма, це зробив там Янукович, це робить зараз Порошенко. Вони думають, що треба сконцентрувати владу і мати таку ж модель російську. Але вона не відповідає історії України. Вони реально, мені здається, що вони бо не знають історію України, бо вони взагалі не українці, але вони не відчувають всередині, що це не спрацює. Це тому, що зараз відбулося в Україні? Створили дуже стихійно ОТГ, об'єднані територіальні громади. І райони знищені, немає районів. Тому що радіони – це типічні радянські, такі імперські, російські, такі, пережиток, так? А українці самі зорганізувалися і зробили собі отаке. Точно так же. Українці будуть до кінця брати владу на місцях. І це не така децентралізація, яка зараз роблять. Тому що вони що децентралізували? Так, деякі бюджетні гроші, але вони децентралізували хаос. Вони децентралізували корупцію. Вони кажуть, Труханов, ну що робити там? У нас децентралізація, він крадає гроші. Ну це його справа. Що? Ні. Є функції, які держава не може видавати. Але все, що стосується громади, все, що стосується кожного щоденного життя кожного пересічного громадянина, це тільки може вирішувати громада на місці. Хто зробив Майдан? Майдан зробили люди. Вони потім прийшли і все забрали для себе. Вони захопили владу, яку, ну що народ, ви взяли владу, ви сказали, що нам робити? Не додому вже її везти. І, давайте ми віддадимо ці. Це більш цивілізоване. Там ця людина англійська мова розмовляє, у Яценюка такі окуляри гарні, і інтелігентам так Оксові показує, краще, ніж мурчащі. Давайте їм віддаємо владу. А насправді це була помилка. Нам треба було і виробити зараз механізми, що якщо коли люди у них будуть відбирати у вибори владу, ніколи більш не віддавати в одні руки. Це тут і для того, як говорю про цих 300 спартанців. Хай це буде деконцентрація влади. Вся влада на місця, а центральне треба декілька законів головних прийняти, гарантувати, що вони будуть прийняті, і піти додому. І піти додому, і ніколи не буде тут нового Путіна. Ніколи не буде нового, там, я не знаю, там, хто там був, Туркменбаші чи хтось. Так, Хошиміна чи хтось. Це Україна. Це вільний народ. Будь-які експерименти з тим, щоб реально вони хочуть зачмарити українців. Ну це така дурниця. Я не знаю, як це до них до голови приходить. Коли багато грошей і коли дуже багато цих підлабузників біля тебе. І вони тебе переконують, що це так і має бути. Але це неправда. Вони не знають народ України. Коли вони їздять, їм показують якісь там потьомківські деревні, ніколи вони не доторкуються до реальних проблем, до реальних людей, виставляють ці паркани. І вони не знають, як виглядають справжні українці. Це так. Мені здається, що я більш ніж них знаю, тому що я багато їжджу. І мені дуже подобається народ. І знаєте, коли тобі подобаються люди, люди це відчувають і також у них є симпатія. Коли вони тільки бачать, що ти для них там електорат, чи там хтось там джерела там збагачення, вони ніколи не будуть підтримати. От і все. Подякую. Не відбудовує? Зараз. Шановний пані Сахарчук. Зараз. Так. Тарасюк, місто Христиновка, да. Громадське об'єднання Гайдамаки. Ми приглашаємо вас посетити наше маленьке провінціальне городишко, у которого купа проблем. Я буду роз'їжджати по всій Україні, щоб ви розуміли.
Я был во многих местах в Черкасской области, у вас я еще не был. Но здесь живут потрясающие люди. Здесь реально сердце Украины. Я когда сказал, что будем готовиться к 17-му холодному миру, конечно, я не буду жить в холодном миру, нет у меня таких планов. Я не буду себе присваивать великое имя холодного мира, это принадлежит украинской нации, а не какой-то группе. Но мы там один раз соберемся, но просто оттуда тоже хотим еще рассказать, что мы все за свободу. Мы все за народ. Многие великие начинания оттуда начинались. И когда ты видишь... Знаете, мне сердце разбилось, когда я был в холодном миру, когда я поездил по местам Хмельницкого, 80% населения оттуда уехало. Есть десятки миллионов украинцев по всему свету, которые бы каждый год... Посмотрите на хасидов. Хасиды сейчас вообще не пройтись в Умане. Они... Хасид на хасиде сидит и молодцы. Потому что они за свою историю, я это приветствую. Но тут есть великие украинские места, но из-за того, что нет централизованной политики украинского правительства, и чтобы привозить людей, привозить туристов, развивать, доводить дороги, давать кредиты дешевые на гостиницы, на туристические объекты, на рестораны, на кафе, на кухню уникальную. Сюда спокойно каждый год можно привозить только вашу область. 3-4-5 миллионов украинцев по простой причине, потому что очень значимые исторические места, не говоря о том, что очень красивые. Я знаю, про что говорю, потому что я развел туризм. И просто есть история, еще раз говорю, хасидская, которой они могут гордиться, но еще не меньше могут гордиться украинской историей. Просто, видимо, правительство Украины этим не гордится. Вот и вся история. Там у них есть люди, которые этим гордятся, и это сорганизовали, поставили на индустриальную ногу. И молодцы. И это происходит у нас. Не знают своей страны. Это власть. Во-вторых, они не знают ее истории. И третьих, они ее просто не любят. Не любят. Реальное ощущение, что просто не любят страну. И это болезненное ощущение. Это знаете почему? У барыг нет родины. У барыга родина там, где его банковский счет. Почему Порошенко надеялся, что я не вернусь? Он думал, он не допускал, что у меня нет банковского счета где-то там. Он меня оставил в Америке, где я был. Думал, у него рабочая виза, что у меня есть. У него, наверное, там счет офшорный какой-то. У него должен быть там большой дом где-то. Останется, забудет про Украину, стерпится, слюбится. Будет там в Калифорнии отдыхать. И будет хорошо себя чувствовать. Но он не понял. Он допустил ту же самую ошибку, что россияне в 2008 году. В 2008 году, когда они зашли и нас бомбили, они единственную дорогу, которую оставили открытой, дорога на аэропорт. И аэропорт центральный не бомбили. И более того, когда я не понял намека, пристали мне людей через там французов и так далее, сказали, вылетай, езжай в Швейцарию, Монако. Тебя там ждут. Думали мои банковские счета. Я говорю, куда ехать? Меня там никто не ждет. Это моя страна, я буду за нее погибать. Но я никуда не уезжаю. Ту же ошибку допустил Порошенко. Он не может себе представить в голове, что у человека нет запасного аэродрома где-то, нет дома в Монако и нет банковского счета. И более того, когда был, я не хочу ваши проблемы, моими проблемами вас обременять, у меня единственный счет в мире в Приватбанке, как и у многих у вас. И когда мне сказали, ты больше не гражданин, ты не можешь распоряжаться своим счетом. Я говорю, как это? Вот так. Говорят, нет, я хочу свое гражданство обратно. Поэтому вот такая история. Они даже не представляют, что люди могут быть привязаны к одному месту и сражаться за это место. Да, я очень горжусь Грузией, но я одновременно знаю, что Грузия никогда не выживет, если Украина не победит. Это мой опыт. Тут очень много грузин, они то же самое могут подтвердить. Куда бы я ни ездил, проходят грузины, и многие говорят, возвращайся в Грузию. Говорят, нет уж, давайте здесь побеждать сразу вместе. Потому что без Украины не будет Грузии. Без Украины не будет ни одной страны вокруг, и без крови Украины некому поставить тоже плохих людей на место. И это все для меня очевидно. І давайте в цьому направленні двигатися. Дякую. Коли запитують, хто має бути в Україні при владі, я думаю, що у вас є відповідь. Є
дуже маленька група, але людей, яких не змогли ні залікати, ні там якось збавитися, спокусити грошами чи іншими там майном чи там посадами. Це перше. І це найяскравіший представник цієї групи. І я хочу, щоб майбутнє України якраз належало, ну, в першу чергу, вам, але щоб це будувати разом з Сергієм, разом з цією групою, разом з Свети Заліщук, яка, до речі, черкас. І нових людей, нових облич, яких ви маєте знайти разом з нами. Разом з нами. І все можливо, вони вже існують. І наступному разі, коли ви будете у них забирати владу, буде, у нас буде вибір. Останній раз, в минулому разі, вибору не було. І тому ми не помилялись. Просто не було вибору. Зараз він є. І я дуже дячий Сергію, що він проїхав стільки годин, щоб бути разом зі мною. Ми будемо їздити не під партійними прапорами. Зараз це абсолютно неважливо. Зараз головне створити ту хвилю, яка вирішить ваші проблеми, яка дотисне цих продажних суддів. Я, до речі, хочу звернутися до цього продажного судді Мастицького во Львові. Ви думаєте, далеко Мастицький? Ми вас достанемо, всіх продажних суддів, які є. І народ вас достане. Тому що набридла несправедливість, набридла незахищеність, набридла бідність, набридла відсутність майбутнього. І ми повернемо країну людям. Дякую вам, що дочекались. Дякую, що протримались. І дякую ще раз. Слава Україні! У нас все вийде. Прорвемося! Цього разу прорвемося не через кордон, а там, куди треба прориватись. Ми прорвемося, переможемо разом. Дякую, дякую, друзі. Дякую, черкаси.